Привіт! Ви на каналі «Читай, мандруй, живи». І в сьогоднішньому відео я покажу не надто очевидні місця Житомирщини, які знаходяться зовсім поруч. Так, на моєму каналі вже є відео з Житомирщини. Я показувала Дружбівський кар'єр, який однозначно варто відвідати в теплу пору року, а також будинок Рибалки, який свого часу взірвав український інстаграм. А сьогодні я пропоную занурити ще глибше в Житомирщину і відшукати свідків славетного минулого Полісся. Просив Арсеній Терещенко, просила Варвара Ханенко, і я вас прошу. Підпишіться на канал «Читай, мандруй, живи», аби ніколи не пропускати нові випуски про мандри. А ось тепер поїхали! Це той варіант, коли для насиченої поїздки потрібна автівка, аби встигнути охопити декілька місць. В селі Городківка на березі невеликого ставу знаходиться неоготичний костел Святої Клари. Костел побудований у 1913 році. Ініціатором будівництва був польський письменник Євстахій Івановський. Він замудрував спорудження храму Святої Клари на честь небесної покровительниці його матері. Але до урочистого відкриття храму Івановський не дожив. А власне, самим будівництвом займалися далекі родичі. В 35-му році радянською владою всередині костьолу був створений клуб. Зрозуміло, що весь внутрішній інтер'єр та облицювання було знищено, так само, як і вітражі та орган. В часи нацистської окупації храм знову почав діяти, однак ненадовго. А далі, знову ж таки, в радянський час в костьолі був склад, був клуб. І тільки в 89-му році костьол повернули міській громаді, яка за власні кошти та за кошти ордену босих кармелітів відновила храм в нинішньому вигляді. Наступна локація на маршруті – містечко Червоне. Ми домовилися про зустріч із місцевим істориком Тарасом і потрапили на територію палацу. Одразу хочеться розповісти про саму будівлю. Палац Грохольських Терещенко в селі Червоне. Я мріяла потрапити сюди досить давно. Неоготичний палац, він дуже сильно резонує з усім тим, що можна побачити на Житомирщині. Побудований він в 1851 році Адольфом Грохольським. Він був польським поміщиком, який тут жив. Після його смерті його дружина продала палац Терещенкам. Терещенки, звісно, перетворюють цей палац на прекрасну перлину, в якій приємно жити. Всередині розкішний приватний домашній театр, який частково був приватною сценою. На цій сцені, до речі, виступав знаменитий оперний співак Російської імперії Шаляпін. І, здається, стіни ще пам'ятають овації минулих часів. Один із найвідоміших Терещенків, хто жив в цьому палаці, був Федір Терещенко. Він марив небо. Це була його пристрасть і захоплення. І ось тут, в селі Червоне, з'являється авіазавод. Завод випускав літаки Терещенко-1, Терещенко-2. Терещенки мешкали тут до 1917 року. А далі історія знана всім. Землю народам, заводи робітникам. Палац був забраний у Терещенків і переданий безпритульним дітям. Діти підпалюють палац і втікають. Далі палац належить освітянам. Училище тут затрималося ненадовго. Постійна зміна власників, звісно, не йде палацу на користь. Це дуже сумно, що така фантастична будівля із неймовірною історією з кожним роком гине, і скоро реконструкція її не врятує. Як завжди, його не можуть поділити між собою декілька організацій і держава. І ніхто не зможе його реконструювати, доки у палацу немає одного власника. А в міському парку одразу навпроти палацу вільно гуляють кози і пасеться кінь. Ніби ідеальна картинка, але точно не для цього місця. На волонтерських
українських засадах в палаці проводить екскурсії місцевий історик Тарас, який закоханий в історію рідного краю, створив громадську організацію «Червоне туристичне» і з захопленням розповідає історію свого рідного містечка і показує таємні ходи в замку. Тільки з ним можна потрапити в замок всередину. В пам'ять старих часів в центрі Червоного фонтан «Три Грації», замовлений Терещенками «Special for власний палац». Просто неможливо у цьому всьому не згадати про сам рід Терещенків. Як на мене, страшенний недогляд нашої країни в тому, що цей рід несправедливо забути. Воно то й зрозуміло, Союзу було вигідно говорити про бідних та нещасних українців, яким так добре живеться у сім'ї Рад. А Терещенки – це інші українці. Багаті, освічені інтелектуали, що зробили свою справу з нуля, використовуючи власні вміння та здібності. Нікого не нагадує? Власне, вся історія Штатів та і сама американська мрія побудована на таких от славних предках, які зробили себе і їхнє життя перетворене в легенди та байки. А рід Терещенків однозначно славний, і кожен його представник – унікальний згусток таланту та фантастичної праці. Чи були вони ідеальними та скромними? Аж ніяк. Їхня приватна яхта «Іоланта» у 20-х роках минулого століття була найдовшою приватною яхтою у світі. 127 метрів. Вони облаштовували свої маєтки за останніми віяннями моди, запрошуючи для цього найкращих дизайнерів та архітекторів з Європи. Завдяки грошам вони могли дозволити собі унікальні речі. Легенди розповідають, що один з Терещенків залицявся до доньки київського коменданта. На вулиці було спекотне літо, і комендант не надто хотів видавати свою доньку за Терещенка. І він сказав: якщо завтра весь Київ буде всипаний снігом, я віддам свою доньку. А ми пам'ятаємо, що на вулиці літо, але на ранок всі центральні вулиці Києва були білими. Терещенко засипав їх цукром. І складалося враження, що на вулиці дійсно випав сніг. А ще говорять, що в їхньому маєтку в Денешах була снігова гірка з цукру, щоб діти Терещенків могли кататися на санях цілий рік. Все починається всередині 19 століття. Між Російською імперією та коаліцією європейських держав спалахує Кримська війна. А нащадок слобідських козаків Артемій Терещенко постачає російському імперському війську хліб та дрова, на чому заробляє непогані гроші. А після скасування кріпацтва Артемій із синами Ніколою, Семеном та Федором скуповують землі у колишніх землевласників, які не спромоглися пристосуватись до змін нової епохи. За декілька років вони стали одними із найбільших власників землі у всій Російській імперії. На цій землі вони починають будувати заводи по переробці цукру. Заводи Терещенків були перетворені на модернізовані потужні промислові центри, що давали фантастичну кількість продукції, яка вдало експортувалась за кордон. Терещенки – достатньо типовий приклад західних бізнесменів, які, заробляючи надприбутки, велику їхню кількість віддають на благодійність. На їхньому гербі зазначалося прагнення до суспільної користі. Артемій Терещенко заповідав своїм синам 80% доходу віддавати на благодійність. За їхні кошти будуються адміністративні будівлі у Києві та Глухові. Сучасний Охмандит, Київська картинна галерея, корпуси транспортного університету та університету імені Карпенка Карого, Національний художній музей, Глухівський Трьоханастасіївський монастир, в тому таки Глухові педагогічний інститут та ремісниче училище. В роки Першої світової війни коштом Терещенків утримуються шпиталі та госпіталі. Дочка Ніколи Варвара разом з чоловіком Богданом Ханенком заснувала музей західного та східного мистецтва і опікувалась кустарними ремеслами. Музей розташовується в їхньому колись житловому будинку на нинішній вулиці Терещенківська в Києві. Тут зібрана фантастична колекція творів мистецтва, що гармонійно вписується в інтер'єр садиби Ханенків. І до заходу сонця ми встигли приїхати в Андрушівку, що за 18 кілометрів від Червоного.
Тут розмістилася ще одна садиба, що знала Терещенків. Палац Биржинських Терещенків однозначно не вразить себе своєю фантастичною архітектурою. Це палацовий комплекс в неороманському стилі. З назви зрозуміло, що спочатку його власником був Биржинський, потім Терещенко. Сьогодні тут знаходиться звичайна загальноосвітня школа села Андрушівки. І по факту це те, що врятувало пам'ятку від загибелі і руйнації. Адже який-не-який косметичний ремонт в палаці Биржинських Терещенків проведено. І всю цю міні-поїздку в голові роїлися тільки одні думки. Така могутня і велична спадщина не може просто так піти в небуття. Давайте говорити про це, звертати увагу і не забувати поширювати це відео, аби якомога більше людей дізналося про ті місця, які зовсім близько біля нас. До зустрічі на каналі «Читай, мандруй, живи!»